30 бджолосімей в якості допомоги отримала Тетяна Кузьменко. Її пасіка згоріла внаслідок російських обстрілів у 2022 році. Пасіка моя стояла в Снігурівці по Ніколаївська 15Б. От була пасіка на 7 февраля 2022 року. На 2 апреля пасіка стала виглядати ось так. Вокруг пасіки було 7 прильотів, 7 снарядів. Вся пасіка, 30 уликів, ну, було їх взагалі 33, але я вже так округляю 30. І 50 самих ульїв, 37 і 50 ульїв. Все згоріло от дотла. Всю пасіку я потеряла на 4 тисячі доларів. Я її возобновити в один міг не можу. У мене пенсії 2500. Приблизно 200 бджолосімей загинуло в Олексія Чупилка. Це було минулого літа, мабуть, навіть в цей час. Був обстріл і було дуже пожежонебезпечно, і воно все горіло дуже страшно. Туди люди навіть не могли підійти, і дуже страшно було. А вони зазнали обстрілу фосфорними боєприпасами, і була їх загибель, згоріло багато вуликів, і сім'ї погоріли. Ну і потім все, що лишилося зимою, вже доїли миші, міль. Я займався вирощуванням бджіл на продажу пакетів. Ну, штук 200 в мене було сімей, і вони якби майже всі загинули. Чоловік отримав 30 бджолопакетів. Я задоволений, я вже маю досвід закарпатських бджіл, дякую, гарні бджоли з Закарпаття, дуже подобаються. Я думаю, що Бог дасть нам тут гарний врожай, і буде в нас мед, і ціна буде, тому що наш мед, він являється одним із найкращих в світі, так що буде на нього купеться. Я її ще підсилю і зроблю з них повноцінні сім'ї до соняшника. Допомогу від благодійної організації «На бджолиних крильцях» отримало 9 бджолярів з Миколаївської області, говорить голова громадської організації «Всеукраїнське братерство бджолярів України» Віктор Живанов. Кому 10, кому 20, саме більше 30 пакетів давали. Приїхали вони з Закарпаття, з Мукачівського району, із племінного розплідника. Трошки жаркувато, вже пора не та, що треба возити пакети, але так сталося. Але всі бджоли здорові і живі, все добре. Аби отримати допомогу, попередньо треба зареєструватись на сайті та надати необхідні документи. Представляли документи, фотографії пасік своїх, свої документи чи наявності, точно вони бджолярі, ветеринарний паспорт, ну і свої посвідчені документи. Зареєструвалися, надіслали документи, їх перевірили і потім вони приїхали. Це другий етап допомоги від благодійної організації, говорить Віктор Живанов. А попередні тим, кому роздали ці пакети, вони дуже добрі. Дійсно, бджоли якісні дуже, із розплідника племінного. Вони квіткував рапс, і ті бджоли, нам дзвонили ці бджолі, вже принесли їм від 15 до 20 кілограм меду. До Миколаївщини і Закарпаття привезли 150 бджолосімей. За словами Віктора Живанова, за тиждень-два планується третій, заключний етап. Бджолярам роздаватимуть гуманітарну допомогу, корми для бджіл, ветеринарні препарати тощо. Нагадаємо, 3 травня відбувся перший етап реалізації програми «Допомога на бджолиних крильцях». Тоді допомогу отримало 10 бджолярів. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.